На Надвірнянщині через грип та ГРВІ закрили на карантин 3 навчальні заклади. На вимушені канікули пішли вихованці Прикарпатського військово-спортивного ліцею, Пнівської загальноосвітньої школи та Делятинського НВК. Ріст захворюваності відчутний, кажуть фахівці, проте панікувати не варто. Перевищення епідеміологічного порогу поки немає. Протягом цього тижня у нас минулого тижня фактично зареєстровано 108 випадків грипу і ГРВІ, з них 13 випадків грипу. Січень місяць у нас всього 524 випадки грипу та ГРВІ. З них ГРВІ 495, а грипу 29. Минулого року в цей самий місяць було зареєстровано 506 випадків. Як ви бачите, що грип є, він реєструється, але це не є настільки критично, якщо в порівнянні з минулим роком. Зареєстровано 288 випадків серед дітей до 17 років. Прогнозовані штами на 2018-2019 рік – це є 3 штами. Це є Сінгапур, Колорадо і Мічиган. До них є відповідно розроблені вакцини, тому що вакцинація – це найбільш ефективний засіб боротьби з грипом та ГРВІ. Найбільше на грип та ГРВІ хворіють діти до 17 років та люди старшого віку. У групі ризику – вагітні та діти до 2 років. Медики застерігають, важливо вміти відрізнити просту застуду від грипу. Останній проявляє себе досить гостро. Грип починається гостро, різко піднімається температура 39-40, появляється біль голови, появляється різка м'язева слабість, м'язеві болі в руках, ногах. На другий-третій день приєднується нежить, на четвертий-п'ятий день приєднується кашель. Кашель сухий, малопродуктивний, який дуже тяжко лікується, до місяця він практично. Ну і виражені симптоми при інтоксикації набагато більші, ніж при звичайних ГРЗ. На даний момент ми ще можемо сказати, що грип, можна так сказати, протікає і ще в формі такі з розладами шлунково-кишкового тракту. Тобто можуть приєднуватися болі в животі, може приєднуватися пронос, рвота. Щоб берегтися від грипу, найкраще вакцинуватись, переконані медики. Їсти багато овочів, фруктів з вмістом вітаміну С, робити вологе прибирання в кімнаті та гуляти на свіжому повітрі. Найкраще, щоб уберегтися від грипу, це, звичайно, є вакцинація. Зараз непогана досить є вакцина ВаксіГрип, яка включає 4 штами грипу. Звичайно, це є найкраще, тому що якщо як такого лікування грипу, в принципі, не існує, а так в загальному це йде постільний режим, вологе прибирання, провітрювання часте, вживання солових розчинів багато, тобто вживання не тільки солових, а взагалі водна нагрузка, багато пити. Вітамінні препарати. Медики застерігають, не можна проводити самолікування. При перших симптомах потрібно звертатись до лікаря, оскільки грип у більшості випадків несе за собою ускладнення. Грип дуже є грізний. Чим він дає грізний? Тому що після такого тяжкого після таких тяжких інтоксикацій люблять приєднуватися ускладнення. А ускладнення грипу грізні. Це йдуть і пневмонії, в основному це йдуть отити, гайморити, синусити, піелонефрити, навіть вірусні менінгоенцефаліти, гострі дихальні недостатності, дистреси, синдроми. Тобто дуже багато грізних ускладнень дає грип. Серед зареєстрованих показників захворюваності на грип та ГРВІ у районі за січень 2019 року, на щастя, не виявлено летальних випадків.